Щаслива родина та улюблена робота – це головне в житті пані Тетяни. Але все під загрозу поставила хвороба. Я стикнулася з цією хворобою 5 років тому. І так як я близько живу до міста Харкова, тому безумовно я звернулася до фахівців саме в місті Харкові. І там проходила обстеження. В цьому ж році, у січні місяці, я поїхала до свого лікаря за плановим оглядом. Але, на жаль, огляд виявився невтішним. Перша стадія – раку лівої молочної залози. Саме це діагностували лікарі. З Харкова жінка приїхала до Дніпра, щоб подолати хворобу. Про вердикт медиків розповіла лише чоловікові та сину. Перші 2 дні були у мене сльози на очах. Я поплакала дещо, виплакалась в перший день, але потім взяла себе до рук. Мені є віра, заради чого жити. Все буде добре. З такими думками пані Тетяна йшла на операцію. І на подальше налаштована лише позитивно. Я хочу порадити жінкам, які стикаються з такою проблемою, не боятися слова «онкологія», а йти успішно до перемоги, здолати цю хворобу і забути про неї. Щоб вони, головне, не боятися, не замикатися в собі, а йти впевнено до одужання. Бореться за життя і пані Лариса. У неї також перша стадія раку лівої молочної залози. Вона – переселенка з окупованого Енергодару. Проживала у Харкові, але на лікування приїхала до Дніпра. Відреагувала досить спокійно. Я сама у себе обнаружила. І обратилась до лікаря, щоб він дав фахову оцінку. До лікарні жінка потрапила 29 січня. Попереду тривале лікування. Я думаю, все буде добре. І у мене навіть немає ніяких сумнівів. Все буде добре. Рак – одна з найпоширеніших хвороб в Україні, говорять медики. Лише на Дніпропетровщині минулоріч від нього померло понад 5 тисяч людей. А загалом на обліку перебуває 93 тисячі пацієнтів. За останні роки цифра зросла, говорять лікарі. За 2022 рік на Дніпропетровщині було виявлено 9100 онкохворих. У 2023 році цей показник перейшов за цифру 10 тисяч. Більш поширені нозології, це на першому місці залишаються захворювання бронхів та легеній, передмахорової залози, шлунку, водочної та прямої кишки, а серед жінок це молочна залоза. Щоб берегти себе від онкозахворювання, фахівці радять більше фізичної активності, не забувати про здорове харчування. Також важливо відмовитися від цигарок та алкоголю. І головне – регулярне обстеження у лікарів. Та медики заспокоюють, якщо виявити пухлину на перших стадіях, то шанси вилікуватися високі – 95%. А міцного здоров'я вам бажають Антоніна Чуйко, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий».